Мої вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИСА-1, програма «Час футболу». І сьогодні майже впродовж двох футбольних таймів ми оглянемо матчі третього туру чемпіонату Закарпатської області з футболу з-поміж команди вищої та першої ліги. Відповідно, проаналізуємо уболівальницьку підтримку закарпатських команд. Зокрема, акцентуватимемо увагу на уболівальниках, які були присутні на матчі між футбольним клубом «Минай» та футбольним клубом «Ужгород». Розкажемо вам про міжнародний турнір з футзалу, який цими вихідними відбувся у спортивному комплексі «Зінедін» за сприяння Ужгородської футзальної ліги. Ну і, безперечно, як завжди, гості у студії. На цей раз разом із футбольним оглядачем Олександром Сабадошем поговоримо про завтрашній прийдешній фінал Кубку України з футболу, у якому силами мірятимуться Шахтар з Донецька та Динамо Київ. Через призму цього фінального поєдинку спілкуватимемось про ситуацію в українському футболі загалом. Ну, але про все по черзі. У студії, як завжди, присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Силманський. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Розпочинаємо, як зазвичай, із матчів, які відбулися з-поміж колективів вищої ліги. Два основні – це протистояння між футбольним клубом «Севлюш» та «Середня» та футбольним клубом «Минай» із Ужгородом. Розпочинаємо із першого у Виноградові, справжнє дербі відбулося за участі Севлюш-Виноградово та Середнє із Ужгородщини. Як проходив цей поєдинок та як він закінчився, далі у огляді. Гольових нагод було небагато. На 16-й хвилині Ковтун завершив атаку лівим флангом ударом у дальній нижній кут. Та Кученка, який закривав ближню частину брами, якимось дивом зумів відбити м'яч ногою і врятував своїх від голу. Через 5 хвилин Шведюк влучив у лівий верхній кут без особливих шансів для Гринишина на відбиття. Та цього разу господарів від голу врятувала хрестовина воріт. По ходу тайму виноградівці фолами вивели із гри одного з ключових середнянських нападників – Качура, що змусив Василя Варгу зняти Івана і вносити корективи в склад своєї команди. Другий тайм також був досить рівним щодо володіння м'ячем. Та на це вплинув рахунок, який змінив одну зі своїх цифр. Уболівальники підганяли господарів, і ті, підсилені Чадриком, почали частіше йти вперед. Михайло вдало увійшов у гру, створив чимало проблем захисту опонентів і тим самим надав для Луці, за яким до перерви слідкувало по 2-3 опоненти, більше простору. Могли білі забивати і зі стандарту, коли Микуляк зі штрафного з лівого флангу пробив низом зовсім поруч із дальньою стійкою. Найкращу нагоду гості втратили всередині тайму, коли Ковчар, Швадюк, Бако та Голович створили справжню пожежу, рівноцінну тій, яка була у кубковому фіналі. Та цього разу Микуляк, Ломага та Хренишин зробили все, що могли, щоб не було голу. Долаючи їх шалений опір, Нурієв зумів пробити з досить важкого становища і влучив у ліву стійку. Від неї Круглий зрикошетив у стійку праву. І далі Віталій мертво накрив м'яч від кількох суперників, які набігли, щоб вколотити його у сітку. Через кілька хвилин щось схоже сталося біля протилежних воріт. Знову м'яч зупинила ліва стійка. Та цього разу Луця зумів добити Круглого у сітку і потрапив в обійми партнерів. 1-0. Надалі гості змогли перехопити контроль над м'ячем, і виноградівці були змушені повернутися до більш насиченої захисної моделі гри з використанням Жукова, що вийшов у другому таймі. Також непогано увійшов у гру юний Котляр, який змушував суперників озиратись на свої тили і кілька разів тікав у прорив лівим краєм та по центру. Навіть додані Дмитровським 6,5 хвилин не дозволили гостям уникнути четвертої поразки від Севлюша і втратити перших очок у чемпіонаті. Ось таким був поєдинок за участі виноградівського Севлюша та футбольного клубу «Середня». За відео ж, бо висловлюємо вдячність при службі футбольного клубу «Севлюш». Степане Степановичу, що можете сказати? Один із топових матчів у третьому турі з-поміж колективів вищої ліги. Мінімальна, але все ж таки перемога футбольного клубу «Севлюш». Чи вдалося їм наповну реабілітуватися після програшу у фіналі у цьому поєдинку? Сандро, справді цей поєдинок був дуже і дуже складним як для команд, так і для арбітрів, тому що дуже велика відповідальність була. Після, десь провалу кубка, Севлюшу не було куди відступати. А Середнє після двох турів не втратив жодного очка, він був лідером чемпіонату на цей момент. Тобто ще один такий момент, який потрібно було врахувати, що у цьому році
Більшість поєдинків завершувалися на користь зустріч цих команд. Зимова першість, там кубок і так далі, з перевагою Минає з рахунком 1-0. І вона мінімальна перевага, причому при рівній грі. При рівних матчах вони вигравали. Десь так склалося і зараз. Матч був справді дуже складний, дуже і дуже хороші моменти для взяття воріт малосередні. Вони їх не реалізували. А свій момент Север все-таки реалізував. Можливо, цей матч стане, знаєте, як такою відправною точкою десь, тому що у грі Минаю відчувається дуже серйозний спад. Він є. Вибачаюся, Севлюша, так, він є. І, можливо, ця перемога, вона була дуже потрібна, як ковток свіжого повітря, для того, щоб отримати додаткові сили, тому що впереду дуже багато серйозних матчів, і практично, як бачимо, у вищій лізі слабих команд нема. Ще один цікавий поєдинок у продовження слів Степана Степановича був на цей раз в обласному центрі. Зустрічалися теж лідери і фаворити. Це футбольний клуб «Минай» приймав вдома футбольний клуб «Ужгород». Як проходив цей поєдинок – далі у сюжеті. На старті зустрічі тривалий час не спостерігалось небезпечних моментів. Команди не надто форсували події. Минай грав, як і належить, першим номером. Натомість Ужгород намагався не підпускати близько гравців суперника і спробувати зловити на контратації. Перший момент був у Соскиди, який наносив удар у межах штрафної. Кіпер впорався. Далі ж вболівальники побачили велику кількість моментів у виконанні минайців. Микуляк пробивав за меж штрафної, але кіпер відбив. Добивання за Гегедошем, однак нападник з метру влучає у стійку. Хороші нагоди мали Пиняшко, Гегедош та Микуляк, проте м'яч вперто не залітав у ворота. Особливо активним на вістрі атаки був Гегедош, але на завершальній стадії бракувало точності та холоднокровності. Ужгород у першому таймі всіма силами намагався перекрити кисень атакувальній ланці Минайського клубу. Повністю нейтралізувати гравців групи атаки не вдалося, однак і ворота залишились сухими. У другій половині зустрічі наставник Минаю знайшов потрібні слова, і футболісти почали атакувати завзятіше. Зрештою, господарі дуже швидко розмочили рахунок. Це Лобода відзначився дебютним голом у новому розіграші чемпіонату. Гегедош на лівому фланзі розкрутив опонента і навісив на дальню стійку. Яромир зробив все елегантно. Першим дотиком підробив, а другим відправив у правий від кіпера кут. Могли гравці Минаю миттєво подвоювати рахунок, якби Гегедош реалізував вихід на рандеву з воротарем. Пиняшко віддав діагональну передачу на хід нападнику. Той акуратно перекинув кіпера, але підвела точність. Вже через хвилину Гегедош реабілітувався і провів другий м'яч Минаю у ворота своєї колишньої команди. За декілька хвилин Ужгород відповів ударом Соскиди з розвороту. Вище. На 63-й хвилині капітан ужгородців таки відквитав один гол. Після подачі корнера Соскида вдало пробив по воротах. Опісля чудової нагоди для взяття воріт мали Гегедош і Допілка, проте рахунок тримався незмінним. На 66-й хвилині Минай оформив третій м'яч. Гегедош, отримавши відмінний пас з глибини поля, витримав необхідну паузу, аби підключити Пиняшка, який на правому краї вдало забіг за спину і залишив оборонців не при справах. Удар Василя був потужним і точним водночас. На 70-й хвилині Гегедош відзначився дублем. Подача кутового від Микуляка і Роберт у воротарській вколочує четвертий м'яч у поєдинку. Наприкінці зустрічі гольовими моментами не скористались Машталєр та Дзьоба. А на 88-й хвилині чергову витівку влаштували ужгородські ультрас, кинувши на футбольний газон кілька димових шашок. Матч було призупинено на декілька хвилин, а тим часом вболівальники Минаю та просто небайдужі намагались товкмачити фанам безглуздість їх поведінки. Ми готувалися до гри в звичному режимі і настраювалися на важку гру. Але перший тайм ми відіграли дійсно непогано ззаді, але моментів не було. А в другому таймі, я думаю, що вдалася знаки наша коротка лава запасних, тому що в нас в перериві ми поміняли Каганця, якому забили Бедро, а вийшов Трухан теж з поломаним голеностопом на уколах, і Татинець взагалі не перевдівався.
І у нас велика проблема з футболістами. У нас немає запасних, немає ігроків. І я думаю, що це не можна усилити гру. Коли не можна усилити гру, люди 50 минут відіграли, може треба було десь, але поки що. По-друге, наші футболісти набагато молодші. Вони ще, напевно, не перейшли із юнацького футболу в дорослий футбол. І десь немає цього характеру, щоб був рахунок 2-1, треба було наоборот зібратися, а ми пропускаємо третій гол. Ну, це будемо розбиратися. Сьогодні вже не хотів нікого трогати. В середу на тренуванні ми будемо розбиратися. Думаю, поки що тут футболістів нема за Закарпаття вже, щоб когось взяти, щоб підсилив Ужгород. І з других регіонів ми не можемо брати, тому що в нас президент поставив задачу, щоб грали місцеві футболісти. І взагалі не тільки не то, що місцеві, а ужгородські футболісти, молоді ужгородські футболісти. Ну, перед тим вправи були моменти, треба було реалізовувати. У Роб'я було два моменти, у Ярика був момент. Я думаю, повністю сьогодні повністю доволен першим таймом, другим. То, що ми требуємо контроль м'яча і ті комбінації, які ми наігруємо, ребята виконували. Во второму дожали, скажімо так, і забили всі моменти і итоговий счет на табло. Мені неприємно тільки те, що ми пропустили. От це от мені не подобається. Ми в кожній грі пропускаємо якийсь необов'язковий гол. Да, Руслан со скида це, скажем так, на область это один из лучших, если не лучший центральный нападающий, но надо до конца доигрывать с ним моменты. Сейчас посмотрим, кто как и разберем. Где-то невнимательность, где-то потеряли концентрацию, ничего, нету проблем, что кто-то вот так специально или что. Нет, где-то невнимательность, концентрацию потеряли и вот из-за этого пропустили гол. Ну, это вы правильно сказали, что есть конкуренция и дай бог, мне, я говорил, что мне надо еще одного-двоих. Не футболистов, не скажу, какие позиции, некорректно будет, но я-то буду счастливым и доволен. Дай бог, еще скоро выздоровеет и Миша Кополовец, и Костя Багрей, и у меня больше будет выбор как впереди, как в середине, как головоломка, скажем так, для тренера будет. Ну и сегодня на поле выходит один из останніх нашумівших трансферів Минаю, Олег Допілка. А поки що не до кінця він в формі, тому що відчувається пауза. Да, он еще не готов 90 минут. Мы потихоньку будем, чтобы не форсировать, чтобы не получил никакой травмы. Он вышел на полчаса. Просто Яромир Лобода почувствовал дискомфорт в колене, и поэтому пришлось Олега выпустить, чтобы он потихоньку набирал форму. Это один из, скажем так, игроков, на которых мы на всех надеемся, и на Олега в том числе, и будем его использовать дальше так по нашему усмотрению. Хотел бы еще сказать, чтобы немножко, скажем так, болельщики Ужгорода, взрослые вроде ребята там собрались, но это второй раз такой цирк устраивать. Дети приходят на футбол, это праздник для людей, но это некрасиво с их стороны. Это, думаю, может руководство их поговорить с ними или как. Знаете, они уже писали, чтобы они не приходили, они все равно приходят на футбол, но это неправильно. Тут много детей, много родителей. И с детьми, и такое создавать, это, я еще раз говорю, это не военные действия, что надо бросать на поле, а не дай бог, там был бы какой-то футболист или ребенок, и травму. Ну, пусть ребята молодые задумаются, если не задумаются, пусть подходят, мы с ними поговорим, обсудим, как надо себя вести, покажем, как наши болельщики ведут, барабаны, дудки, флаги, песни поют, а кричать и бросать петарды, это много ума не надо. Власне, ось таким був поєдинок за участі футбольного клубу «Минай» та футбольного клубу «Ужгород». Такими були і післяматчові інтерв'ю головних наставників обидвох команд. Степане Степановичу, перед тим, як аналізувати десь поведінку уболівальників, зокрема футбольного клубу «Ужгород», тому що неодноразово на цьому акцентувалася увага, і це останнім часом досить така нашумівша тема, хотіла б почути від вас експертний аналіз самого протистояння. Ми побачили десь, можливо, два різні тайми. Перший за рахунку 0-0, ну і в другому голи посипалися від футбольного клубу «Минай». Щоправда, Ужгород зумів один відквитати. Ваша думка щодо двох таймів цього матчу? Ну, скажу відверто, що від Ужгорода чекали набагато більше. Від Ужгорода. От навіть хто зараз дивився цей сюжет, настільки кинулося в очі такі прості, дрібні помилки тактичного плану. Три захисники, коли Пеняшко забивав третій м'яч, три захисники атакують, тобто вичікують біля Гегедоша, який зробив паузу, чекаючи, щоб набрав швидкість партнер, відкинув йому вперед. І ніхто вже не міг прочитати це, перекрити можливість віддачі пасу. Тобто мова йде про те, що гравці Ужгорода сьогодні ще, скажімо,
ну, далекі від того, щоб грати на серйозному рівні. Вони молоді, і тренерам прийдеться багато, що це одна справа працювати з одним з готовими гравцями. Так вже там всі молоді. А одна справа працювати з готовими гравцями, інша справа вчити молодих. Це велика різниця, але я кажу, ви дуже чекали більше. Скажу, що ми наймолодці. От це говорю відверто, тому що багато хто тільки так розумієте, відносився не скептично, але десь, можливо, переживав за можливість цього результату, тому що це вже доведено. Великі клуби, дуже великі клуби, після великих перемог, після ейфорії, вони викидують величезну кількість позитивних емоцій і залишається порожнеча. І дуже важко тренеру зібрати потім докупи, щоб видати якийсь позитивний матч, добитися якогось позитивного результату. Минаю, це вдалося. Тобто у цьому поєдинку вони зібралися. Я знаю, що цей матч для них був набагато важливіший, як якісь там, можливо, як дуже серйозні поєдинки, тому що вони зібралися, довели, що це сьогодні боєспособний колектив, це хороша команда, яка буде боротися за високі місця. Після таких поєдинків, я навіть, мені важко сказати, чи буде Ужгород боротися за комплект нагород. Ну і якщо ми почали говорити про футбольний клуб «Минай», чули ми і коментар головного тренера щодо останнього нашумівшого трансферу. «Минай» підписав Олега Допілку, повернувся він знову на Закарпаття. На вашу думку, наскільки значним є це підсилення у команді? Наскільки є це підсилення? Це однозначно, це гравець дуже високого рівня. Допілка – це людина, яка пограла у дуже серйозний футбол, і якщо він сьогодні грає, його запрошують у «Минай», значить команда готується для яких би серйозних завдань. Вона ставить якісь перед командою завдання, тобто підвищення в класі і так далі, і цей гравець однозначно допоможе. Якщо правда, він зуміє зрозуміти, що чемпіонат Закарпатської області – це дуже високий рівень, і тут треба викладатися повністю. Це достатньо молодий ще гравець, для цього він ще спокійно 3-4-5 років може пограти на обласному рівні, і будемо сподіватися, що він цементує захист цієї команди, яка трішки десь відчуває інколи проблеми. Тобто проблеми виникають у захисті «Минаю» ще на сьогоднішній день. Можливо, це якраз той гравець, якого їм не вистачає. І такі гравці – це просто дуже великий плюс нашому закарпатському футболу. Ну і не можемо оминути тему уболівальників, зокрема ультрасів футбольного клубу «Ужгород». Минулого тижня ж, бо сам клуб звертався до Федерації футболу Закарпаття, надіславши відповідний лист, мовляв, вони відхрещуються від так званих фанатів, що це не їхні фанати ж, бо в свою чергу і далі продовжують підтримувати свою команду тими методами, якими вміють. Бачили, що методи десь, можливо, не зовсім коректні, зокрема, на останньому поєдинку за участі футбольного клубу «Минай» та «Ужгород» в чергове полетіли петарди на поле, і на декілька хвилин довелося зупинити арбітру поєдинку цей матч. Яка реакція буде Федерації футболу Закарпаття, коли буде збиратись виконком, і як, на вашу думку, все ж таки врегульовувати оце питання, тому що, зрозумівши позицію ультрасів, вони аж ніяк не збираються покидати свою команду у своєму прояві підтримки. Ну, Олександро, це я би ви дуже коректно назвали зараз поведінку вболівальників. Це взагалі недопустима форма болівання. Це по-перше. По-друге, що таке футбольний матч? Вибачте мені, це не військові дії, десь не знаю де. Це тут повинні бути присутні якісь елементи культури, самої елементарної. Ми завжди. От чим закарпатський футбол завжди пишався, це тим, що ми виходимо, боремося, а після гри лунає фінальний свисток, гравці підходять один до одного, дякують, болівальники дякують один одному. А тут ми бачимо зовсім інше. Це прояви такого, знаєте, неповаги до інших людей, в першу чергу. Мене дивує два моменти. Перше, це поведінка керівництва команди «Ужгород». Безпосередньо, я кажу, головного тренера Івана Шанти. Які пишуть листи у Федерацію футболу Закарпаття відхрещуються, ми не знаємо, ми нічого не можемо зробити, ми взагалі не знаємо, ми проти цього. Завершується матч із Рахівськими Карпатами, і він підходить гравцям, так, давайте треба йти подякувати, поаплодувати оцим. Ну це, знаєте, перше, ніякі рамки немає. І вдруге, поведінка поліції. У нас на Україні на сьогоднішній день діє указ президента про те, що балаклави як форма заборонені взагалі.
І я не знаю, чому, по-перше, поліція це допускає. Це, по-перше, дуже великий мінус поліції. Ну, вони не тільки там в балаклавах були, але що тут робити із самим явищем, все ж таки, як ультрас? Тому що Олександр, воно дивіться, є на всеукраїнському, воно є на європейському, воно є на світовому рівні, і ті ж фан-сектори підтримують таким же самим чином свої команди. Це дуже суворо карається і на європейському, і на світовому рівні. Безперечно розумію, що карається. Зате питаю про позицію Федерації футболу Закарпаття. Чи будуть ці штрафні санкції і яким проявом все ж таки вони? Ви розумієте, я розумію так, що цим молодим людям футбол не цікавий. Вони йдуть звернути увагу на себе. Тому що для чого вони йдуть на футбол, закриваючи свої обличчя? Ну для чого, Олександр? Ну мені це важко зрозуміти. Для чого? Ти йдеш дивитися, так дивися з відкритим лицем, дивися футбол, що він тобі подобається. А що він тобі не подобається, не йди на футбол. Що з цим робити? Добре, факт є фактом, ультрас підтримувало і, думаю, буде підтримувати. По-перше, це порушення громадського порядку. Це раз. Це аматорський футбол. Це на це треба дивитися. Там приходять люди відпочити. Поболювати і відпочити, а не надихатися оцими газами чи димом, який там на це йде. Це по-перше. По-друге, дуже, дуже серйозні міри повинні прийняти працівники міліції. Вони просто не повинні їх пропускати на спортивний об'єкт. Можливо, тоді все ж таки ініціатива має йти від федерації, звернувшися до управління поліції. Олександр, у нас є указ президента країни. Ну, я не про те тільки, ну, не тільки про балаклави. В першу чергу, указ президента, міліція, наведіть порядок. Цього не повинно бути. Будуть з відкритими обличчями, вони не будуть кидати петарди і не будуть палити димові шапки. Федерація футболу Закарпаття коли буде збиратися на черговому виконкомі? Все ж таки, щоб розглянути це питання. Я думаю, що найближчими днями це питання буде розглянуто однозначно. Які штрафні санкції можуть бути серйозні. До клубу, зокрема? Дуже серйозні. Тому що в регламенті чітко написано, за порядок на стадіоні до, під час і після футбольного матчу несе відповідальність команда, яка приймає. Тобто на футбольний клуб Минай лягає відповідальність за уболівальників футбольного клубу Ужгорода. У даному випадку на Минай. Вони не могли. Як вони забезпечать, це їхні проблеми. Але вони забезпечити повинні порядок. Міліція, дружинники, не знаю хто. Футбольний клуб Ужгород понесе покарання за своїх уболівальників, так, хоча вони і віддихаються. Однозначно від за минулий поєдинок із Рахівськими Карпатами. А за цей? А за цей несе відповідальність футбольний клуб Минай, так? Так, вони господарі. Це санкції, які можуть бути вжиті до цього чи іншого фінансові футбольного клубу? І адміністративні. Себто заборонити арену? Можуть закрити і поле на кілька ігор. Для них все. Олександро, ну ви розумієте, ну це неправильно, так не повинно бути. Я не знаю, де ми то надивилися, що ми хочемо показати людям. Давайте, я просто хочу, Олександро, привести приклад. Ми з вами разом були на фіналі Кубка Закарпатської області. Ми бачили вболівальників Севлюшу і вболівальників Минаю. Ну, власне, про уболівальників. Це небо і земля. Якими ж будуть штрафні санкції від Федерації футболу Закарпаття та загалом, як буде розвиватися ситуація щодо ультрасів футбольного клубу «Ужгород», ми будемо повідомляти у наступних ефірах програми «Час футболу». Ну, а зараз, для того, щоб ви більше могли поспостерігати за уболівальниками, які були присутні на матчі, до вашої уваги невелике бліц-інтерв'ю чи ж то емоції з самої гри від нашого колеги Максима Барна, який спілкувався як із ультрасами, так і з болівальниками Минаю, так і з просто присутніми на поєдинку за участі футбольного клубу Минай та футбольного клубу Ужгород. Які ж вони уболівальники через призму одного поєдинку далі у сюжеті? Зараз на ультрасектор. Справжній ультрас. Новий патч. Скільки вас нині є? Многовато. Многовато? Так. А як вам Кузьма не мішає, не перекрикує? Кузьма? Нормально. Нормалевич, ще будуть якийсь саппорт? Чи це все, що є? Блядь, слабовато, але будемо старатися. А якусь таку фосу, кричалку? Розвести зараз? Постараюсь. От іменно зараз, всію секунду. Всію секунду? Давай, ну з чим заряджуємося? Перемогу, хорошо.
Я чую, що є ребята з Дніпра. Дніпра, Дніпра. Всі місцеві. Всі місцеві. Ну а як взагалі настрой? Настрой взагалі бойовий. Настрой бойовий. Погода жарка, трошки. Жарка. Ще одне питання. Чого всі на... Чого всі не палимося? Не треба палитися, це не наше стиль. Я понял. Йдемо далі. Йдемо на сектор постарше. Молодежь, як нормально, болеєм, сімочки, класно, сімочки рішають. Блядь, за кого болівають? Не. А чого так? А ви самі зміна? Ні, мій син грає за мене. Ага, зрозуміло, все. Успіху вашому сину. Дякую. Попережку. Молодці, так. Доброго дня, молоді люди. Кого підтримуєте нині? Минай. Футбол. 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 А я Минай. Минай чемпіон. А ви з Минаї чи з Ужгорода? Я з Минаї, я із Ужгорода, і з Минаї. Так з Минаї чи з Ужгорода? Коли ти? А чого за Минай? Тому що Минай краща команда, як Ужгород. Хто сказав? Я кажу. Поняв. Авторитетно. Доброго дня, мужчин. З кого болівай? Минай. Що п'єте? Квас. Квас? Да. Спорт? Конечно. О, спорт ти мир? А сімочки брали собі? Так. Да. Молодці, правильно. Справжні болівальники завжди сімочки. Ми зараз підходимо до сектору ФК Минай. Все по-серйозному. Дві колонки. Барабан. Можна стукнути раз? Можна і два рази. Я стукаю два рази. Як настрій, хлопці? Прекрасно. Прекрасно. Скільки у вас сьогодні є? Много. Багато. Є якісь заряди, фаєри? Нема нічого. Крім барабанів і крім хорошого настрою. А які кричалки нині є? Яка сама фірмова минайська кричалка? Минай, давай, давай! Минай, Минай! Давай! Минай, Минай, давай, давай! Я контекст тримаю нормально. Заряджені всі, так? Да? Так. Да. Молодці. Наш 12-й гравець. Супер. А ну дай посулю. А за кого? За Ужгород? Знаєш, як ти сказав про Ужгород? Тільки Ужгород. Ужгород. Знаєш? А ти, ну, а ти тут з пацанами на секторі? Я один вчився, не може війти. Чи є дитячий сектор? Є. А де? Да. Скільки у вас є? Багато. Будь ласка, за кого вболіваєш? За Ужгород чи Ужгород? За Ужгород. Які прогнози ваші? Виграє Ужгород. Виграти хочу. Хочете виграти, а як виграють, то будете святкувати нині чи ні? Я святкував. Постійно виграє чи... Я за футбол. А ви, молоді люди, теж за Ужгород? Звичайно. Так, да, ми зауважуємо. За футбол. А, але не показують футбол команди, ні одна, ні друга. А чому, як ви думаєте, в чому проблема? Ну, мене не показує, бо вони святкували, напевно. А Ужгород грає на від захисту на нічю. Серйозно болять? Це як вас звати? Світлана. Світлана, ви за кого болюваєте? За Минай. А що то ви тут робите на секторі Ужгорода? Та тут хто як. Ви запланували якусь диверсію? Ні. А на що вам така велика пачка сімочок? Ви плануєте всю її уділати за матч? Чи ви з кимось ділитесь? От, з татом. Дайте мені трошки. Дрічить. Дуже вам дякую. Які у вас прогнози на сьогоднішній день? Не знаю. Ну, один-один. Один-один? Так. Один-один? Да. То як? Ну, ви заминаєте, хочете, щоб не нічию зіграли? То ладно, 2-1. Слухайте, а ви за кого вболіваєте? Ну. За що? За Ужгород, але ви вділи такі всі кольори, як за Минай. Ні, так. Що, зелений колір всюди? Чесно, як вам сказати, значить, є великий якось болейщик футболу. Я вже у 38-му році вже ходив на ескарусі, розумієте, та, що в мене автобіографія велика. У 38-му році? Так, ну так, 3 роки мав, але батько був там у ескарусі, розумієте, розпорядитель. Ага. А один Сулінчак, значить, який був, значить, директор гімназії, так він був на, ну,
по командою, наче він керував. Так що батько, оскільки мати мене посилала з ним спеціально, щоб він не напився, мій батько так малого. Але я потім ходив весь час, чи то до 44-го року, як у нас. У вас вже понад 50 років вболівальницький стаж. Ну так є більше. Супер, я ще таких старих вболівальників не видів. Слухайте, ну а чого так любите зелений кольор? Чи то ви під весну, під травень? А, ну то чому? Ну, так, ну. Сам я інженер, знаєте, не художник, значить, ну так. Я зрозумів, дякую, файного дня. Ну що ж, ось такі вони уболівальники Закарпаття через призму глядацької аудиторії, що була присутня на матчі за участі футбольного клубу «Минай» та футбольного клубу «Ужгород». Степане Степановичу, знайомі обличчя побачили? Практично більшість, крім тих, яких не було видно. Олександро, і дуже правильно, до речі, оці матеріали треба побільше робити для того, щоб показати широкому загалу. Вони такі різні, вони приходять, але вони всі вболівають за футбол. І саме оце опитування, яке було зроблено, я думаю, що це тільки позитив для футболу. Ну, безперечно, не тільки футболом на полі, а знаємо, що футбол складається з дуже багато складових і невід'ємною, якою є уболівальник. Але повертаємося все ж таки до результатів та аналізу. Давайте поглянемо все ж таки, яким був у цілому третій тур для усіх команд вищої ліги чемпіонату області. Отож, футбольний клуб «Вільхівці» мірявся силами із футбольним клубом «Оболонь-Хуст». Рахунок 3-1 на користь вільхівської команди. ФК «Севлюш», як ми вже говорили, з мінімальним результатом переграв футбольний клуб «Середнє» 1-0. ФК «Карпати Рахів» зустрічалися із футбольним клубом «Боржава Довге». Рахунок 3-0 на користь рахівської команди. Футбольний клуб «Минай» ФК «Ужгород» 4-1. ФК «Поляна», ФК «Бужора», «Мирова Нічуя» 2-2. Степане Степановичу, що можете сказати про інші поєдинки, які ми не аналізували і на яких би ви хотіли звернути увагу? Знаєте, от мене трішки починає, ну не турбувати, а взагалі дивує «Боржава Довге». Команда дуже непогано провела два поєдинки із серйозними суперниками. Хоч очки не здобула, але дуже пресу таку хорошу отримала за свої ігри. І провалюють матч третього туру у Рахові рівним собі, скажімо так. Турбує «Оболонь», «Хуст». Це хороша команда, прекрасні традиції, так само, як і у «Боржави». Але поки що вони не на тій оптимальній формі, яку від них очікують. Вони могли б бути значно краще. Ну, ми говорили вже сьогодні про «Севлюш» і про «Минай». Ці команди практично і очолюють турнірну таблицю сьогодні у чемпіонаті, і середнє так само. Там, і як не дивно, знаєш, Олександро, «Бужора» Іршава. Команда, яка була явний аутсайдер минулого сезону, у цьому році ми бачимо турніра таблиця, ми бачимо, вона на п'ятому місці і не так багато відстає. Команда ще не програвала в цьому сезоні. І показує, до речі, хороші ігри, якщо проаналізувати попередні поєдинки, власне, про турнірну таблицю. На першій сходинці знаходиться ФК «Минаю», його активі 7 очок. Стільки ж залікових балів має ФК «Севлюш», по 6 пунктів має футбольний клуб «Середня» та ФК «Вільхівці», 5 очок має футбольний клуб «Бужора» Іршава, по 4 лікові бали футбольний клуб «Поляна» та футбольний клуб «Ужгород». 3 очки у своєму активі має футбольний клуб «Карпати Рахів». Ну і по 0 очок у підсумку останні місця у турнірній таблиці – це футбольний клуб «Боржава» та футбольний клуб «Оболонь». Ну, як ми тут бачимо, практично 5 команд. Я би на них відніс і 7 команд, і «Поляну», і «Ужгород». «Поляна», я думаю, десь, можливо, недооцінила аутсайдера минулого року «Бужору». Вони вдома грали і вони програвали, постійно програвали, тільки їм вдалося хоча б результат, нічийний результат. Я не знаю, чи обидва матчі, де в них були великі претензії до арбітражу, було до Запорудняка. Вадим – хороший арбітр, спокійна людина, врівноважена, і, можливо, він просто не везе. Полянцям при ньому просто не везе. Розумієте? Вони мали багато претензій по поєдинку, коли грали з «Минаєм», і зараз. Але що дивно, зараз обидві команди мали претензії до арбітрів. Ну, тут вже фактор невезіння, знаєте, це вже досить «Бужора», і ці. Це отакий цікавий факт, але «Бужора»
Я думаю, що вже здивувала дуже багатьох, і до неї зараз будуть ставити відноситься дуже-дуже серйозно, будуть готуватися на цю команду, тому що вона, кажу, вона як і Мина, як Севлюш, вони йдуть без поразок. Оця команда поки що не знала поразок. Кажу, Ужгород, ну сьогодні він уже сьомий. І я кажу, я не буду впевнений, що ця команда стане призером чемпіонату. Що ж до анонсу наступного туру, четвертого, ну, топові матчі, які б ви хотіли виокремити, ну, і прийдешні аналіз? Дуже серйозна гра буде в наступному турі, це Вільхівці-Севлюш. Це матч відбудеться в суботу у Вільхівцях. Я думаю, що це буде один з ключових поєдинків. Дуже непростим буде поєдинок Ужгород-Поляна. Це так, теж ми бачили, команди йдуть, мають по 4 очка, і обидві хороші команди, і одна, і друга дуже хороші команди. Боржава приймає Минай. От вони мають шанс реабілітувати себе за ці 3 поразки, тому що якщо це буде четверта, буде дуже важко потім нас доганяти. Ну а Минаю довести, що це сьогодні одна з найкращих команд на Закарпатті. Середнє прийматиме Рахівські Карпати. Я розумію, рахівчан, вони на кожна команда до них їде один раз далеко, 210 кілометрів, допустимо, з Ужгорода, а їм треба їхати кожен раз на такі відстані. І от вони зараз приїдуть в середнє, ну подивимося, у них молода команда, прекрасна команда, я думаю, це буде хороший поєдинок. І Оболонь-Бужора. Оболонь-Бужора – це буде дуже непроста гра. Обороні треба доводити, що ці поразки були випадковістю, а Бужорі треба теж доводити, що їхні успіхи – це теж не випадковість, розумієте? Ну, подивимось. Ну, тур обіцяє подивимось бути. І поговоримо про це уже наступного вівторка у програмі «Час футболу». Наразі ж, бо аналізуємо третій тур з-поміж колективів першої ліги. Розпочинаємо, як зазвичай, з західної зони. На цей раз наша знімальна група побувала на поєдинку за участі футбольного клубу «Заріччя» та футбольний клуб «Сокіл». Як закінчився він та які перипетії вирували на полі, далі у сюжеті. Гравці в Казаріччя вийшли на гру аж занадто розслабленими. Розплата настала дуже швидко. Уже перша атака «Сокола» на другій хвилині принесла успіх. Здавалося, що атака не підготовлена і гостроти в ній небагато. Але Олександр Гончаров все ж наніс удар, хоч і не сильний, але точний. Владислав Волошин не виручив господарів, а мовчки спостерігав, як м'яч закотився у сітку воріт – 0-1. Після пропущеного голу гра господарів взагалі розладилась. Юрій Булеза, Ростислав Великошич, Василь Зан, Михайло Брич ніби й намагалися щось зробити, але збивалися на індивідуальні дії, які користі команді не приносили. На 14-й хвилині другий м'яч влітає у ворота господарів. Атака «Сокола» завершилась кутовим ударом. Кутовий головою замкнув Олександр Глива. Воротар відбив м'яч перед собою, а Віталій Микович добив у ворота з близької відстані – 0-2. На 16-й хвилині ледь третій м'яч не влетів у сітку воріт Заріччя. Після штрафного з правого флангу від гравця «Сокола» м'яч відскочив до Миковича, який із 7 метрів розстрілював ворота господарів, але, на щастя для Заріччя, м'яч прилетів вище воріт. Уболівальники Заріччя, не звертаючи увагу на результат на табло, ще з більшою наснагою почали підбадьорювати свою команду. На 19-й хвилині послідував простріл із лівого флангу. Захисники поборолися за м'яч і не дали завдати удару. Відскок м'яча до лінії штрафного майданчика, удар Брича вище воріт. На 26-й хвилині довгу передачу на вихід використав Зан, який в один дотик намагався перекинути Віталія Фанту. Той вийшов із воріт, але нападнику не вдалося чітко виконати технічний елемент. Голкіпер зловив м'яч. На 30-й хвилині хороший удар з-під захисника наніс Юрій Булеза, але Фанта зреагував на м'яч. На 35-й хвилині захисники емоційно атакували нападника у власному штрафному майданчику і порушили правила. Арбітр показав на пенальті. Юрій Булеза зумів обманути голкіпера, але на допомогу «Соколу» прийшла поперечина. В останні 10 хвилин гри знову вогник атак господарів, який десь зажеврів, згас. На другий тайм футболісти господарів вийшли більш зібраними, але «Сокіл» уже відчув смак до гри і поступатись не збирався. Майже цілих 20 хвилин на полі була рівна гра. На 64-й чи не першої помилки припустився захист «Сокола». Яхимець не побачив за спиною нападника, який на швидкості намагався заволодіти м'ячем. Потім програв боротьбу за м'яч із форвардом господарів. Великошич все ж зумів пробити. М'яч котився у порожні ворота. Захисник у стрибку зумів вибити м'яч. Послідувала ще одна передача, і той же Великошич з льоту переправив м'яч у сітку воріт. 1-2.
На 75-й хвилині Заріччя було близьким до того, щоб зрівняти рахунок. Після подачі кутового послідував удар головою, але м'яч відбила перекладена воріт. Юрій Белеза добив, але удар по м'ячу прийшовся вище воріт. На 81-й хвилині господарі отримали право на штрафний із кута на правому фланзі атаки. Ільницький хорошим обвідним ударом спрямував м'яч у ближній кут, але Фанта у струбку зумів перевести на кутовий. Останні хвилини пройшли в атака господарів, але Сокіл захищався самовіддано і здобув три очки, які відразу вивели кінчівську команду всередину турнірної таблиці. Ну а Заріччя поплатилося за легковажність. Гравці повинні пам'ятати, це вже не районний футбол, тут суперник розслабитись не дасть. Такими були футбольні перипетії на Іршавщині. Степане Степановичу, ви особисто були присутні на матчі. Що можете сказати? ФК Заріччя, як новачок першої ліги, зустрічався із Соколом, який вже десь пройшов рівень обласного футболу. Ваш аналіз із середини цього поєдинку. Ну, по-перше, Олександре, я слід відзначити, що і похвалити громаду села Заріччя, перше за урочисте відкриття. Вони прекрасно організували. Це був перший поєдинок в цьому сезоні. Вони два перші матчі грали на виїзді. Вони організували гарне відкриття, хороша концертна програма на тому. Тобто, ну, зробили для людей свято. Свято для людей однозначно. А от те, що, можливо, команда ще вчора грала на районному рівні, і де вона, можливо, була одна з найкращих, десь недооцінила, подивився турнірну таблицю, що це аутсайдер першої ліги. І вони подумали, що це просто слабенька команда, тому що по першому таймі, ну, вони практично були ніякі. Вони нічого не могли організувати, щоб, скажімо, а гра дуже вдало склалася для Сокола, і причому Сокол провів дуже хороший поєдинок. Матч взагалі був дуже хороший. Ну, у першому таймі домінував Сокол, вони могли і 3, і 4 забити, скажімо так. Моменти для цього були. Крім того, ще пенальті Заріччя не реалізувало. Другий тайм вони багато атакували, вони вже доклали багато зусиль і кажуть, через не можу. Але знаєте, є нюанс. Коли ти дозволиш супернику відчути м'яч, потім дуже важко переломити хід матчу і заставити його помилятися. А вони здали це зробити. Сокіл відчув м'яч. Знаєте, оце я так говорю умовно. Вони відчули, і вони, їм гра давалася досить доволі легко. Вони Заріччя доклало багато зусиль. Так, вони могли зрівняти, в кінці були моменти, але це футбол. Гра закінчилася 2-1 на користь Сокола. І зараз треба буде Заріччю десь шукати в інших місцях оці очки, які втратили. Як же закінчилися інші поєдинки за участі команд першої ліги західної зони на ваших екранах? Зустрічався футбольний клуб «Березний» із футбольним клубом «Рутенія Сторожниця». Це рахунок 3-0, але варто зазначити, що в кінці цього поєдинку футбольний клуб «Рутенія» зійшов із поля. Зараз ми детальніше поговоримо про цей інцидент. Поки що йдемо далі. ФК «Локомотив» вчора розпасав мирову із футбольним клубом «Невицький замок». ФК «Вітязь» Концгазу декласував Ракошино 6-0 на користь концгазівського «Вітязя». ФК «Заріччя», ФК «Сокіл Кінчуш» 1-2 на користь команди із Кінчуша. Футбольний клуб «Федора Медвідя» переграв футбольний клуб «Бобовище» із рахунком 2-0. ФК «Нижній Коропець» зустрічався із футбольним клубом «Копання». Рахунок 3-0 на користь копанської команди. Ну, розпочнемо, Степане Степановичу, із першого верхнього поєдинку за участі футбольного клубу «Березного» та футбольного клубу «Рутенія» зі Сторожниці. Результат 3-0, але все ж таки у цьому поєдинку стався інцидент, коли наприкінці матчу футболісти зійшли із майданчика. Перше питання, якими будуть штрафні санкції, все ж таки, і чому так сталося, де собака зарита, як то кажуть? Ну, я думаю, що собака зарита, по-перше, на рівні команди «Рутенія». Тому що команда, яка входить на обласний рівень, вона повинна просто чітко пам'ятати, футбол грає для вболівальників, грає його до фінального свистка. І за те, що команда зійшла з поля, я думаю, будуть дуже серйозні фінансові і адміністративні санкції до команди «Рутенія», примірені з боку Федерації футболу. Це по-перше. По-друге, от уявіть собі картину. Команда, яка виграє 3-0, чи зацікавлена вона в тому, щоб гра не завершилася? Зрозуміло, що ні. 3-0 вона виграє, повна перевага «Березна».
Який, яка, до речі... Ми не можемо зараз аналізувати детальніше, тому лише, що, безперечно, не чуємо думок ще іншої сторони. Говорю... Хочу зазначити, ми спілкуючись із представниками Рутенії, все ж таки вони мали великі нарікання на дії арбітрів, не тільки у цьому поєдинку, а й у попередніх матчах. Ми ж, бо в свою чергу, спробуємо завітати на матч за участі футбольного клубу Рутенія у наступних турах, для того, щоб все ж таки поспілкуватися із ними і дізнатися істинну причину всього цього, але поки що маємо факт. Це, знаєте що, це шукають винуватого просто. Треба причину шукати собі, в першу чергу, для цього. Це третя поразка Рутенії, розумієте? І вони десь, можливо, не згідні. Це, я би так назвав, це команда гравців-баранинців, грають під назвою Рутенія-Сторожниця, а грають у Концгазу на стадіоні. Розумієте? Ну це от і результат їхніх матчів. Я думаю, там треба просто керівництво серйозно віднестися, навести порядок як в команді, десь на чомусь зупинитися на одному. Якщо в Сторожниці, грайте в Сторожниці, якщо це команда Сторожниці. Розумієте? Ну тут... Все ж таки кажу, бо для того, щоб почути все із перших вуст, ми ж поспілкуємося із представниками футбольного клубу. По-перше, Олександра, ми рапорт почекаємо делегата матчу, ми вияснимо, що там було, від того будемо відштовхуватися вже потім. Давайте перейдемо до наступних поєдинків. Про цей же і цей інцидент поговоримо у наступній програмі «Час футболу». Ну, а поки що до інших. Які б ви ще хотіли виокремити із третього туру? По-перше, дуже здивувала матч «Локомотив ЧОП» і «Невицький замок». Нічия 1-1, це результат дуже багатьох здивував, і причому Локомотив ЧОП програвав, вони зрівняли, рахунок не задовго до кінця. Ну, Вітязь легко з Концгазу, от мене, але я впевнений в тому, що президент клубу Ракошин – це дуже футбольна людина, яка розбирається в футболі, він наведе порядок, і в Ракошині буде команда відповідна, не буде таких ганебних поразок, він зуміє це зробити. Заріччя, Сокіл, ми вже сьогодні говорили, Медведя-Бобовище, це було таке районне дербі, знаєте, Мукачівщини, дуже серйозне дербі, і новачок обласної першості Медведя переграв Бобовище. Це була дуже принципіальна гра. Ну і Нижній Коропець Копання. Я, до речі, вибачаюся, нам не вдалося сьогодні показати по технічним причинам сюжет цього поєдинку, ми його знімали. Можливо, ми це зробимо на наступній програмі, тому що воно збереглося, але техніка є техніка. Дуже непростий поєдинок був, але 3-0 на користь Коропця. І Коропець сьогодні він лідер західної зони, команда, яка, як бачимо, зразу у продовження ваших слів, турнірна таблиця з-поміж колективів західної зони. На першій сходиці знаходиться футбольний клуб Нижній Коропець, про якого, власне, йде мова. Де президент команди жінка, до речі. Я кажу, де жінка, там порядок. А другу сходинку посідає футбольний клуб «Березний», в його активі 7 очок, стільки ж залікових балів має і футбольний клуб «Вітязь Концгазу» та Федора Медведя із Давидкового. По 4 очки має футбольний клуб «Локомотив», ЧОП, ФК «Бубовище» та футбольний клуб «Копання». На 8-й сходинці у турнірній таблиці розмістився футбольний клуб «Сокіл Кінчиш», у його активі 3 очки, по 2 залікові бали має футбольний клуб «Заріччя» та футбольний клуб «Невицький замок». Ну і замикає турнірну таблицю футбольний клуб «Рутенія Сторожниця» та ФК «Ракошин». Олександр, тут все зрозуміло. 9 команд, на мою думку, будуть боротися за медалі першості у західній зоні. 9. Воно ці є, може бути всяке, але це команди, які хороші. Давайте проанонсуємо наступний четвертий тур та команди, які зустрічатимуть. В наступному турі Рутенія приймає Локомотив ЧОП. Нижній Коропець приймає Березний. Це буде, мабуть, матч тура. Бачимо перше-друге місце. Бобовище приймає Заріччя, це теж буде дуже цікавий поєдинок. Ракошино приймає Федора Медведя, це теж дербі через Латорицю. Дві команди там практично дербі Мукачівщини. Новицький замок приймає Вітязь. Новицький замок дивує, бачите, команда бере очки, має 2 очки вже на даний момент. І Копання приймає Сокіл. Це теж буде дуже хороший поєдинок, тобто більшість поєдинків у західній зоні будуть цікавими. Переходимо ж бо до Східної, який був третій тур чемпіонату. У цій групі, дивимося на екранах, зустрічався футбольний клуб Верховина Міжгір'я із футбольним клубом Карпати Дубове. Перемога за Міжгірською Верховиною 3-0. ФК Вишкового мірявся силами із футбольним клубом Говарла Ясіня. Рахунок
1-5 на користь Ясінянської Говарли. Футбольний клуб Терново переграв футбольний клуб «Авангард Тересва» із рахунком 4-0. ФК «Беркут» Бедевля розписав мирову нічию 2-2 із футбольним клубом «Дюброва» з Нижньої Апші. Футбольний клуб «Вікторія» Біла Церква, ФК «Інтерганичі» 3-1 на користь білоцерківців. Спортивний клуб імені Яремчука і ДЮСШ Тячів 6-1 на користь спортивного клубу імені Яремчука. Степане Степановичу, поєдинки у східній зоні. Матч, який здивував найбільше всіх, це лідер приймав друге місце на даний момент Вишково-Говерла 1-5. Причому дивує не результат, дивує гра. Говерла повністю переграла Вишково в цьому поєдинку. Особливо це стосується, почалося все в кінці першого тайму і весь другий тайм. 5 голів вдома, лідер отримати, ну це якась це нещастя, я не знаю. Я знаю, що Вишково хороша команда, дуже хороша команда на сьогоднішній день Вишково. Що трапилося з командою, пояснити важко. А от Говерла приємно здивувала. Команда набрала оберти. Там, до речі, молодий тренер, який тільки розпочав свою тренерську діяльність, Василь Терпак, який пройшов досить хорошу школу обласного футболу, пограв у хороший футбол. І бачимо, він, людина показує результат. Ну і сьогодні, до речі, у цьому році є там визначна дата в Ясінській Говерлі. Ну, можливо, вони хочуть зробити сюрприз для своїх вболівальників. Терново. Терново – це бронзовий призер. Легко розібрався зі своїми сусідами Тересвою. Беркут, Бедевля, Діброва. Це дві команди, які дебютанти, зіграли в нічю. Вікторія, Біла Церква, Інтер. Це теж дуже хороші команди. Тут були серйозні претензії з боку Інтера до арбітра Миколи Мондика. Будемо теж розглядати цей момент. Яремчука, дивіться, Тячів 6-1. Ну, на Тячів це молоденька команда, хлопчики 16-17 років. Вони в них подивимося, як я все говорю, через 2-3 матчі ми подивимося цю команду. Це вже буде зовсім інша матч. У продовження слів, турнірна таблиця, якою ж є вона після третього туру з-поміж колективів першої ліги східної зони, очолює її футбольний клуб Говерла Ясеня. В його активі 9 очок. Стільки ж залікових балів має футбольний клуб Терново та футбольний клуб Вікторія Біла Церква, 6 пунктів має футбольний клуб Вишкова та футбольний клуб Верховина Міжгір'я. 4 очки у своєму активі має спортивний клуб імені Яремчука із Великого Бичкова. По одному очку має футбольний клуб Беркут, ФК Інтерганичі та футбольний клуб Діброва із Нижньої Апші. 3-0 у нас на кінці турнірної таблиці у футбольного клубу Карпати, футбольного клубу Авангард Тересва та ДЮСШ Тячів. Ну, тут таблиця відрізняється дуже багато від західної зони, тому що тут три команди по 9 очок. Але в цілому, якщо подивимося на це, 7-8 команд тут будуть боротися за призові місця. Сьогодні це тільки третій тур. Я думаю, що і Інтерганич, і Карпати-Дубове, я вірю, я не знаю, що треба з цією командою. Команда, яка прекрасно виступала в зимовій першості, провалила три старти чемпіонату першості області. І, до речі, Олександр, у мене є така думка, що програма «Час футболу» без повинна відвідати. Дуже рідко таке в нас буває на Закарпатті, але румунське дербі у першості Закарпатської області. Діброва, Вікторія, Біла Церква. Я думаю, треба поїхати. Закарпаття багатонаціональний край. Так. Я сподіваюся, що програма «Час футболу» відвідає це дербі. Зокрема, все ж таки ми нарешті навідаємося до колективів із східної зони. Отож, наступного вівторка чекайте цікаві родзинки саме із того регіону. Анонс третього туру з-поміж Четвертого туру. Значить, тут буде кілька хороших поєдинків теж. Говерла-Терново. Це два лідери, як бачимо. Верховина-Вишково. Теж кращі команди першої ліги. От вони там теж наверху всі. Діброва приймає Вікторію, що ми тільки що говорили. ДЮСШ Тячів приймає Беркут-Бедевлю. Авангард приймає Яремчука. Ну, і Карпати-Дубове приймає Інтер теж. Тут дуже багато сусідів між собою зустрічаються. Це дуже цікаві матчі, які, знаєте, вони будуть дуже складними. Ще раз зазначу, що наступного вівторка у програмі «Час футболу». Ось таким був третій тур чемпіонату Закарпаття з-поміж колективів вищої та першої ліги відповідно. Ну, і хотіла б зазначити уже, що на цей раз Федерація футболу Закарпаття зробила чемпіонат, чи то футбольне життя краю загалом досить цікавим, адже у період між сезонів.
рівня між командами вищої ліги буде вперше в історії проведений окремий турнір, так званий Кубок Ліги, де зустрічатимуться колективи, які беруть участь у вищій лізі, для того все ж таки, щоб вони зіграли більше поєдинків та розіграли між собою ще один трофей. У міжсезоння на нас чекає справжнє футбольне видовище, де буде розіграно Кубок Ліги. Степане Степановичу, вперше в історії у нас таке нововведення, але чогось допоки що ми так активно його не анонсували. Трохи деталі для наших глядачів, все ж таки, що ж буде відбуватися у Олександр, міжсезоні. У першій лізі у нас по 12 команд, тобто ці команди грають по 22 офіційні матчі, крім Кубка, крім інших зимової першості і так далі. У вищій лізі так склалося, що є 10 команд, значить вони грають 18 матчів. Для цього, щоб стояло питання, або вводити третє коло для них, або ввести зовсім новий турнір, як Кубок Ліги. Це такі турніри, до речі, проводяться і в Англії, і в багатьох розвинутих футбольних країнах. І рішення Федерації футболу провести і при підтримці президентів клубів провести Кубок Ліги. Команди вищої ліги разом з першою лігою проводять 11 турів, тобто перше коло завершується після 9, вони ще грають 2 тури. Потім йде місяць там, чи 5 тижнів відпочинок команд, і відразу вони стартують Кубок Ліги. А перша ліга потім стартує, вже 2 тури проведе, вони після того вони якраз проведуть Кубок Ліги, підключаються і разом буде фініш. Тобто це буде 2 групи по 5 команд, де вони розіграють за коловою системою, виявлять 2 кращі команди, які розіграють між собою Кубок Ліги. Ну, от, власне, такі нововведення чекають нас у цьому футбольному сезоні від Федерації футболу Закарпаття. Все це буде відбуватися у період міжсезоння, між першим колом та другим колом з-поміж колективів вищої ліги чемпіонату Закарпаття. Наразі переходимо до нашої наступної теми. Як я і анонсувала на початку, поговоримо про міжнародний турнір із футзалу, який цими вихідними пройшов в обласному центрі за участі колективів із Чехії, Праги та, власне, Ужгорода. Як все відбувалося, дивіться далі на екранах. У змаганнях взяли участь команди з Чехії, Словаччини та України. За звання кращого боролись колективи «Аеропорт Кошице», «Реал Кошице», ЧСА «Прага», депутати Ужгородської міської ради, УФЛ представляли переможці вищої ліги «Ужнет». Тому що сьогодні і завтра проходять Дні добросусідства України і Словаччини. Нещодавно відбулися Дні України в місті Кошице, Словаччина. І ця співпраця між Словаччиною, Чехією та Україною продовжується і в спортивному напрямку. І дуже приємно, що ми сьогодні в Ужгороді провели цей такий міні-турнір, я би сказав. І, звичайно, так як ми розвиваємо футзал, футбол загалом і всі інші види спорту, і ми неодноразово при різних міжнародних турнірах відмічали те, що нашим аматорам і професійним спортсменам треба якомога більше брати участі у міжнародних турнірах, де вони можуть переймати досвід від тих спортсменів або і аматорів, які беруть участь у міжнародних змаганнях європейських чи взагалі світового рівня. І це дуже корисно для розвитку спорту в місті загалом. Команди зіграли за коловою системою, кожен із кожним. Гра складалася з одного тайму тривалістю 15 хвилин. У підсумку золото виборов Кошицький аеропорт. Мені тут дуже все сподобалось. Я знайомий з цим турніром. Бачимо тут високий рівень футболу. Всі команди, які взяли участь, досить сильні. Особливо ваші колективи. Тут були і молоді хлопці. І сам турнір провели на високому рівні. Як судді були кваліфіковані, так і гравці коректно грали. І організація належна. Ми повинні тільки дуже вам подякувати. Срібло у депутатів міськради. Бронза у активі Ужнету. Очень хорошие команды, вот вроде возрастные, да, но, допустим, победитель турнира здорово сыграл, очень хорошо, плотно от защиты, на контратаках нас обыграли, Проспект, депутатов обыграли, и как бы молодцы,
Хочу поздравить их с победой. Так держать, приезжайте еще. Четверте місце посів Реал із Кошиця, п'яте – ЧСА з Праги. Усі колективи були нагороджені пам'ятними призами, дипломами та кубками. В окремих номінаціях нагороди отримали кращий гравець Олександр Яхімець, команда депутатів Ужгорода, кращий бомбардир Мирослав Голеня, аеропорт Кошице, 7 м'ячів, кращий воротар Мирослав Шімон, аеропорт Кошице. Pred pol rokom sme ešte nevedeli, kam pôjdeme a boli za mnou zástupcovia letiska Košic, ktorí by radi zmenili trošku prostredie a chceli... Ще півроку назад ми не знали, де провести цього разу турнір. Мої колеги хотіли внести щось нове у ці змагання, можливо, змінити місце проведення, і так вирішили провести його в Ужгороді. По-перше, Ужгород – місто побратим нашого краю. По-друге, в Ужгороді є теж свій аеропорт. А в нас команди представляють наші авіалінії. Є команди Праги, Кошице і, думаємо, колектив Ужгородського аеропорту. У підсумку, хоч аеропорту вашого і не було, але були інші команди. Дуже добре, що міський голова, депутати та спортивний актив міста підтримали цей турнір. Виграла команда з Кошице, це для мене дуже відрадно. Але це тільки перший крок у нашій майбутній співпраці. Хочу, щоб ми восени провели у вас турнір. Можливо, діти Кошице, діти Ужгорода тощо. У вас дуже хороша інфраструктура, я і не знав. Ми тут вперше, цей турнір вперше, але я більш ніж задоволений. Тому можу сказати, що точно не востаннє. Робили тут наш спортивний турнай, діти з Кошиця, діти з Ужгороду. Я сам не знав о тому, що має Ужгород таке то zariadenie športové, takže tomu sa veľmi teším a zaiste sme tu na síce prvýkrát, ale nie poslednýkrát, takže tomu som veľmi rád a myslím si, že na to, že to bol prvý ročník tohto šengenského pohára letisk, takže to dopadlo celkom dobre. Ось такий був міжнародний турнір з футзалу, який цими вихідними прийшов у спортивному комплексі «Зінедін» за сприяння Ужгородської футзальної ліги. Степане Степановичу, футзал продовжує розвиватись на Закарпатті. Команди з Чехії, Словаччини, що скажете про поєдинки та, власне, ігри, які відбувалися на майданчику? Олександр, знаєте, ми вже неодноразово казали, говорили про те, що футбол сам по собі, він такий мостик, який перекидуєш, і потім налажуються відносини, які потрібні. І коли ми бачимо ось такі матчі, коли дружні нам міста Кошице або ті ж команди з Праги, з інших країн, які це нормальне, дуже нормальне явище. Якраз футбол, він стає тим мостиком для того, щоб налагодити відносини. І прекрасно, такі турніри треба проводити. Тому що потім, коли вони після турніру зустрічаються, вирішується дуже багато питань для життєдіяльності нашого міста чи інших. Тобто це користь дуже велика від того. І все правильно, що треба починати з футболу. Чи то футзал? Або футзал, в даному випадку футзал. Я згідний з цим. Переходимо до нашої наступної теми. Як я і зазначала на початку, сьогодні разом із футбольним оглядачем Олександром Саботишем будемо говорити про завтрашній прийдешній поєдинок «Українське Ель Класіко» за участі футбольного клубу «Шахтар Донецьк» та футбольного клубу «Динамо». Вони ж бо між собою розіграють почесний трофей «Кубок України» із футболу. Через призму цього матчу будемо говорити загалом про весь український футбол та всю ситуацію у ньому. Тож я рада вітати у нашій студії Олександра Саботишем, Душа футбольного глядача. Привіт, кажу тобі, Сашко. Рада бачити тебе знову за цим круглим зеленим столом. Так вже стало доброю традицією, що ми зустрічаємось перед тими чи іншими важливими всеукраїнськими чи то європейськими поєдинками. І в рамках програми говоримо про них. Відштовхнемося від завтрашнього Ель Класіко, Шахтар, Динамо. 12 разів вони вже в кубку зустрічалися. 7 разів перемогу святкував Шахтар. Чия ж бо перемога, на твою думку, буде завтра і прев'ю матчу? Я, напевно, не буду сильно оригінальним, якщо зазначу, що, безперечно, Шахтар є фаворитом завтрашнього фіналу, тому що команда, в принципі, показала цього сезону, що вона є значно сильнішою. Якби це не прикро було мені говорити, тому що я вболівальник «Динамо», я цього не приховую. Команда є значно сильнішою, ніж «Динамо». В принципі, це окрема тема. Матч обіцяє бути дуже гарячим. Я сподіваюся, що динамівці, так би мовити, як кажуть, хлопнуть двірми, так, на останок особливо сезону. Після останнього матчу. Особливо після останнього матчу, який, до речі, нас розчарував болівальників. В принципі, мене розчарував не так результат, Шахтар переміг і, відповідно, тоді вже де-факто оформив чемпіонство. Так, мене розчарувала та гра, яка була показана обидвома командами. Шахтар особливо нікуди не поспішав, особливо і не хотів, а «Динамо» особливо і не могло, будемо говорити відверто. Так,
порядки. Завтра я очікую дуже цікаву гру, але боюся, щоб ці емоції, так, зайві, можливо, емоції перетворилися в таку не спортивну боротьбу, так, а не виплеснулися на якісь там зайві речі, які дуже часто останніми роками відбувалися в матчі Шахтаря і Динамо. Чому ще я вважаю, що Шахтар фаворит? Ну, по-перше, Шахтар грає в Харкові, в принципі, за півроку можна сказати, що для команди ця арена стала рідною, так? Шахтар з початку весни грає на стадіоні Металіста, і фінал відбувається в Харкові. Тому я чекаю дуже, в принципі, емоційну гру. Я чекаю гру, перше від Динамо, те, що ця команда зможе хлопнути дверима під кінець сезону. Степане Степановичу, очікування ваші від цього протистояння? Що реально дивитися на речі, футбольний клуб, я думаю, що Олександр нам сьогодні багато чого зможе розповісти про Динамо Київ. Але ця команда, на великий жаль, я теж болівальник із зовсім мало не пеленок цієї команди. І я, спостерігаючи за її грою, вона мене розчаровує. Вона сьогодні нічого не показує цього, що ми би хотіли бачити. Шахтар, навіть не той, який був 3 роки 4 тому назад, але він значно потужніший сьогодні. І я не знаю, як закінчиться. Для мене головне, знаєте, що не виникало ніяких проблем, тому що вони будуть. З'явиться такі ж радикали, які приходять на ФК Ужгород, там, або роблять швидше, вони радикали, чи хтось там такий, які можуть спровокувати будь-що на тому, яких не цікавить сам футбол. Оце буде, мабуть, найстрашніше. Це спорт. Ну, а власне, тепер давайте повернемося все ж таки до футболу. Ну, що я можу сказати на рахунок всього сезону і загалом ситуації в українському футболі? Перш за все, хочу сказати, що ми вже неодноразово так констатуємо в цій студії про загальну кризу нашого футболу. Якщо говорити про причини, то передусім я бачу, основна причина в тому, що в ті роки минулі, які я умовно називаю диким капіталізмом українського футболу, коли в український футбол вкладувалися неймовірні фінансові затрати, так? Ці роки були просто бездумно використані, скажімо так, нечистими на руку функціонерами, які управляли, власне кажучи, цими фінансами. І власне кажучи, власники цих клубів, які давали ці неймовірні гроші, самі винуваті в тій ситуації, в якій зараз опинився український футбол. По-перше, вони, скажімо так, розбалували українських футболістів, які отримували неймовірні гроші, не коштуючи тих грошей, будемо говорити відверто. Власне кажучи, деякі футболісти відверто сьогодні в інтерв'ю це і заявляють, що ті зарплатні, які були в українського футболіста ще 4-5 років тому, не відповідали рівню гри. Ось. І ці роки були просто бездумно потрачені. Зараз виходить така ситуація, що в нас досвідчені футболісти чи не хочуть, чи не можуть грати на тому рівні, а молоді футболісти ще не готові грати на тому рівні. Плюс відток легіонерів, як би там не було, так ми говорили часто, що в Україну приїжджали некваліфіковані легіонери. Ні, я в цьому зовсім не погоджуюся. Ті ж самі легіонери з харківського Металіста, з Дніпропетровського Дніпра, не кажучи вже про Шахтар та Динамо, якби піднімали загальний рівень нашого внутрішнього футболу, відповідно до них підтягувалися інші українські футболісти. От з відтоком легіонерів наш чемпіонат відверто послабшав. Третя причина – це загальна ситуація в Україні. Ми повинні розуміти, що футбол – це соціальне, я би навіть сказав, політичне явище. Коли говорять, що спорт поза політики, я з цим твердженням абсолютно не погоджуюся. На жаль. Жодний спорт не є поза політикою. До речі, Олександре, я так собі просто думаю, уявляю і бачу, знаючи, володіючи ситуацією, у нас чомусь так склалося, що кожний серйозна якась людина, я. В Європі цього ми не бачимо, там іде об'єднання, тобто футбол роблять для міста, роблять для своїх жителів. Так. Клуби мають історію по 100 років, і вони грають, десь, можливо, є спади, випадають першу лігу, знову повертаються, стадіони заповнені битком, у нас порожні трибуни на сьогоднішній день. Все робиться для людей. У нас зникає олігарх, зникає команда, потім починають думати, що робити, як зробити, щоб все-таки футбол був.
Ну, Степан Спиранович, це саме про що я говорив, тільки що розпочавши свою думку. Олігархи, тримаючи клуби і вкладаючи ну просто неймовірні гроші, просто не думали, що буде потім. Вони не вкладували так в маркетингові якісь справи, розумієте? Вони не вкладували дитячий футбол. От приклад існування такого клубу, як Металург Донецьк, до прикладу, так, який вже на сьогодні не існує. Ну це взагалі загадковий клуб, бюджет якого був біля 40-30 мільйонів доларів в найкращі часи, і просто гроші пропадали в нікуди, ну, на зарплати легіонерів. Я ж не кажу, що вони кудись пропадали якісь кримінальні. Вибачте мені, де Металіст Харків? Вибачте мені, яка ситуація сьогодні з Дніпром? Ну, я думаю, що в будь-якому разі ці клуби, я сподіваюся в тому, це клуби з історією, і ці всі негаразди, які зараз відбуваються з командою, і Металісти, і Дніпро, я вірю, що вони повернуться. Ми повинні пережити ці часи, були у нас вже такі часи, ви, Степан Степанович, прекрасно про них знаєте, буремні 90-ті, так? І я вірю, що український футбол внутрішній обов'язково. Я не кажу, що він досягне того піку, коли наші команди будуть грати у фіналах європейських турнірів, як це відбулося і Шахтарем, і з Дніпром, але обов'язково підніметься з того дна, будемо говорити, тому що зараз, на жаль, внутрішній футбол на дні знаходиться, ніж він є зараз. І тим паче, що дуже цікава інформація, на матчі любительського Металіста в середньому відвідують 7-8 тисяч вболівальників. Ну, це просто неймовірно. Олександр, на фіналі Кубка Закарпатської області було 2,5 тисячі, а на останні матчі Говерле приходило 500 чоловік. Ну, це з однієї сторони добре, бо все ж таки є свідчення того, що люди футбол люблять із низів. І, можливо, цей футбол із низів все ж таки дійде десь рано чи пізно до того великого футболу. Власне, про внутрішній український чемпіонат, Шахтар оформив строкове чемпіонство. Завтра сподіватимемося, вболівальники Шахтаря будуть сподіватися про певний золотий дубль. Ми ж, бо в свою чергу, подивимося. Про внутрішній чемпіонат, що можеш сказати? Зараз ж, бо в нас ще три тури залишилися у додатковому раунді, так би мовити. Угу. Команди поділені на дві групи. Твій аналіз пройшовшого, власне, всього чемпіонату і оцього групового раунду. Ну, відверто кажучи, чемпіонат перестав бути цікавим давно. Справа в тому, що ми вже говоримо і про рівень футболу, і про якісь турнірну організацію. Так, Федерація футболу України, ми розуміємо зараз, що в цій ситуації, яка склалася в країні, не може бути в прем'єр-лізі 16 команд по тій причині, що просто в нас, можливо, не вистачить стільки клубів, так, найвищого гатунку. І тим паче і так, навіть ті 12 команд, половина з них фактично не грають домашні матчі у себе вдома. Так? Це і Сталь, Дніпродзержинський, і Шахтар, і Зоря, і Олімпік Донець. Так. І ми розуміємо, що в тій ситуації, яка є, я зараз зовсім не критикую Федерацію футболу і Прем'єр-лігу, навпаки, я вважаю, що робляться якісь спроби зробити цей прісний турнір якимось цікавішим. Придумовуються різноманітні схеми розіграшу. Ну, ця схема, по якій пройшов цей турнір, цей наш чемпіонат, наче непогана. Так, була зона після звичайного кругового раунду, була зона, так би мовити, Єврокубків, чемпіонства і зона виліту. Так? Ну, хтось її критикував, хтось навпаки хвалив, хай щось придумають інше. Тим паче, що є купа прикладів з Бельгії, Голландії, де є настільки заплутані схеми розіграшу чемпіонатів, що там так просто і, наприклад, команда, так, не розбереться. Команда, яка, здається, 2 роки тому назад Бельгії зайняла після першого кругу, після загального кола, 6-те місце, підсумку чемпіоном стала. Так, тобто залишилося на наступний сезон все по-старому. І я не знаю, проблема, як на мене, проблема наразі в українському футболі не в системі розіграшу чемпіонату. Так. Проблема в
відсутності... У тому, що футбол на Україні практично нікому не потрібний. Оце найбільша проблема. Це точно. На жаль, так. На жаль, так. Ну і не можу не запитати про закарпатський футбол. Знаю, ти ним не цікавишся особливо, але все ж таки. Зараз бачимо, що ряди закарпатських аматорських команд поповнюють гравці, ну, які програли не одну гру в прем'єр-лізі. Що скажеш все ж таки? І як ти, як футбольний оглядач, вбачаєш? Що ти вбачаєш в цьому? Ну, я скажу відверто, я дуже скептично ставлюся до того факту, що професійні гравці поповнюють аматорські команди. Чому? Я поясню свою позицію. Я вважаю, що, безперечно, я знаю, що закарпатський рівень закарпатського футболу дуже високий. Часто нашу і Львівську область називають як одну з найсильніших в аматорському взагалі футболі України. Але я вважаю, що без наявності професійної команди в Закарпатті будь-якого рангу, друга ліга, перша ліга, ну про вищу лігу, прем'єр лігу, ми взагалі мовчимо. Можливо, я вважаю, що не буде росту футболу взагалі в області. Олександре, чому все-таки що трапилося? Чому сьогодні в Закарпатті немає вищої взагалі професійної команди? Ну, я не знаю, я не можу сказати, що це фінансові якісь мотиви, тому що, судячи по всьому, ті ж інвестори футбольного клубу «Минай», можливо, вже десь готові для другої ліги. Я дуже хочу сподіватися, що, ну, я знаю, до чого, Степан Ставович, ви мене підштовхуєте, ви хочете сказати, що, можливо, потрібно, Федерація футболу України повинна організувати західну зону, так, для другої ліги. Я за будь-яку ініціативу, я дуже хочу бачити в Ужгороді, не в Ужгороді, в Мукачеві будь-де, в Виноградові, я дуже хочу бачити професійну команду. Тому я не хочу сказати, що я до футбольного клубу «Минай» скептично ставлюся, або того ж футбольного клубу «Ужгород», або до «Севлюша», де також грали професійні футболісти минулого сезону, Андрій Поканич грав за «Севлюш». Ну, я дуже поважаю, я поважаю ці команди, однак я вважаю, що обласний футбол повинні грати аматори. Це моя думка. В принципі, такою вона є. Безперечно, це добре, що той же, як ми називали, Олег Допілкась приїхав. Дмитро Бабенко грає, це чудово, він передає досвід свій молодим воротарям, так, такий, ну, в принципі, визнаний голкіпер в українському футболі, який пограв небагато де, грає в обласному чемпіонаті, але факти залишаються. Ми будемо сподіватися. Але чи можна було спасти професійний футбол рік тому назад? Ну, звичайно, можна. Якщо говорити, Степан Степанович, про Ужгородську Говерлу, то можемо говорити відверто. Я взагалі не знаю, от ми говорили там про олігархів, так, про власників клубу. Для мене до сих пір залишається загадкою, які взагалі мотиви, скажімо так, утримання, які мотиви утримання були в Нестора Шуфрича фінансувати нашу команду. Можливо, він вирішував якісь свої власні задачі, я не знаю. Напевно, можна було. Ну і на сам завершення, від аматорського футболу, від футболу закарпатського до футболу Європи, до футболу світу. Попереду нас чекають Єврокубки, не так, не за горами вже. Що можеш сказати? Фінал Ліги чемпіонів, цікаве видовище нас очікує, ну і безперечно фінал Ліги Європи. Я вам скажу, як на мене, дуже круті фінали виходять, тому що в обидвах фіналах будуть безмежно круті історичні команди. Так, в фіналі Ліги Європи Манчестер Юнайтед та Аякс, ну, здається, що турнір такий другорядний для еліти європейського футболу, однак гучна дуже назва фіналів. Ну, безперечно, Юнайтед буде фаворитом, тому що Аякс, як завжди, це команда, яка опирається на молодь власних виконавців. Середній вік Аякса становить близько 21-22 років, середній вік футболістів. Ну, а фінал Ювентус-Реал – це взагалі класика світового футболу. Відверто кажучи, можливо, я десь розчарований в такому фіналі. Чому? Тому що Ювентус не сповідує той футбол, в який зараз грає весь світ, тому що, якби, на щастя, в моду пішов атакувальний футбол. А Ювентус все-таки
типово італійська команда, так, яка, ну, не можна назвати це чистим Кальчо, тому що, в принципі, команда забиває, але команда мало пропускає. Ну і, в принципі, дуже багато болівальників хочуть, щоб великий Буфон нарешті виграв Лігу чемпіонів. Ніколи в історії не вигравав Лігу чемпіонів. І один з кращих голкіперів світу. Так, да. Можливо, в історії навіть, і яскраво завершить свою кар'єру. Але з іншої сторони, якщо Реал переможе в Лізі чемпіонів, то Реал стане першою командою в історії Ліги чемпіонів, яка два роки поспіль виграє цей почесний найпрестижніший футбольний трофей. Знаєш, Олександр, я би ще хотів звернутися до вболівальників і порадіти разом з командою Копання. Знаєте, чому я хочу на завершення програми? От сьогодні вони, команда, громада сільська, виграла судовий позов від деяких бізнесменів, і їм повернули роздягальні на стадіоні в Копані. Так плавно ми перейшли від футболу, Ліги чемпіонів. Я просто боюся, що це хороша новина для всіх. Вони два роки вони боролися. Степане Степановичу, ефірний час у нас обмежений. Якою буде Ліга чемпіонів та Ліга Європи, фінали, які будуть, дізнаємось за два тижні з гаком. Ну, дякую, Сашко, тобі за нинішній ефір, за прев'ю до завтрашнього поєдинку, у якому силами мірятимуться футбольний клуб «Шахтар» та футбольний клуб «Динамо». Говорили ми про український чемпіонат, про цей поєдинок та про фінали Єврокубків. Варто зазначити, все ж таки, якщо анонсувати футбольні події, що завтра у нас стартує футбол у Мукачеві, там відновився чемпіонат. За доброю традицією вони після Ужгорода все ж таки відновили гру мільйонів у своєму місці. Окрім цього, у п'ятницю у нас відбудеться четвертий етап шкіряного. П'ятий всеукраїнський етап шкіряного м'яча у місті Дячеві. Про все це у наступній програмі «Час футболу». У цьому ж бо випуску я з вами прощаюся. У студії, як завжди, був футбольний експерт, головний редактор газети «Спорт Тайм» Степан Силменський. Дякую, гарно, що були з нами. Всього найкращого. Нехай щастить, ну і, звичайно, грайте у футбол. Я не розумію. Я не можу зрозуміти, коли все скінчилося. Коли ви проміняли ніжність паперових грошей на бездушний пластик. Ваші кишені мене більше не манять. Я можу поцупати гаманець будь-кого з вас. І ніхто навіть не помітить. Але ж ви заблокуєте свої картки. Картки, що позбавили мене роботи. Мого сенсу життя. Безпечні оплати з Віза. Залиште кишенькових злодіїв без роботи.